роботодавцями первоцвітів почали екологи. Батьків четвірній сьогодні вітали з народженням донечок посадовці. Та виставку заради порятунку безпритульних тварин влаштували в обласному центрі. Про це і не тільки розкажемо в сьогоднішньому випуску новин на телеканалі «Вітер». Вітаю! Через невиплату зарплати тепловики у Кропивницькому вийшли на мітинг. 8 сотень працівників комунального підприємства «Теплоенергетик» зароблене не отримують уже 3 місяці. Їм заборгували близько 17 мільйонів гривень. На акцію протесту на площі Героїв Майдану зібралося близько сотні працівників підприємства. Інші, попри те, що їм не платять, пішли на роботу, щоб забезпечити містян теплом. Мітингувальники вимагали розрахунку. Представники підприємства і міської ради кажуть, коштів не було, бо через борг за газ у 2016 році Державна виконавча служба арештувала рахунки. Нині вони вже розблоковані і частину зарплати працівникам, а це майже 8 мільйонів гривень, пообіцяли виплатити сьогодні. Решту – наступного тижня. Последняя выплата по какая-то выплата по зарплате была кусочек декабря месяца в размере от 1,5 до 2 тысяч. Это было 24.01. Вчера прозвучала фраза: денег нет и не ждите. Ситуация какая? Бунт на корабле развился с где-то 6 часов вечера. По домовленості з обласним казначейством люди отримають частину грудня, половину грудня і заробітну плату в повному обсязі за січень 2020 року. З 11 березня люди отримають повну зарплату за лютий місяць 2020 року. Продавців нелегалів червонокнижних первоцвітів сьогодні шукали в Кропивницькому. Щороку навесні правоохоронці спільно з представниками природоохоронних служб влаштовують рейди. Інспектували центральну частину міста, знайшли 2 порушників. Ті продавали черемшу. На обох склали протоколи, які далі скерують у суд. Уже там вирішать, який штраф накласти на продавців первоцвітами. Тим часом містяни, не звертаючи уваги на перевірку, продовжували купувати захищені законом рослини. На лікарства немає і ні на що немає. Що мені робити? Вішиться чи що? Знаєте, що черемша у червоній книзі? Знаю. Ну а поповнення вітамін треба? Ви знаєте, що я вже в возрості. Того не їм, того не можна. Раз можна в салаті з'їсти. Відповідно чинного законодавства, значить, складаються протоколи, адмінпротоколи, і передаються в суд, який виносить постанову вже про притягнення до відповідальності, тобто накладення штрафу, попередження, бесіди. Імені колони «Батьківське серце» сьогодні отримали доньки загиблих військових із Кропивницького. 6 маленьких срібних сердець із червоною намистиною, що символізує краплю крові, донькам героїв передала представниця громадської організації «Єдина родина Кропивниччини» Олена Степанок. Сталося це сьогодні під час зустрічі міського голови Андрія Райковича та секретаря міськради Андрія Табалова з жінками міста напередодні свята весни. Придбати житло сім'ї Валіхновських, в якій народилась четвірня, над цим нині думатимуть очільник міста і очільник області. Сьогодні посадовці вітали породіллю. Анастасії Валіхновській, яка 3 дні тому народила 4 донечок-близнючок, вручили подарунки прямо в лікарняній палаті. Молода мама якраз тримала на руках наймолодшу донечку. 2 дівчинки уже дихають самостійно. Від влади Кропивницького родина отримала сертифікат на 60 тисяч гривень. М'які іграшки і підгузки. Та найбільше нині родина мріє про житло. Із пологового доньок заберуть в орендовану квартиру. Ми знімаємо квартиру. Я є студенткою, а мій чоловік, тобто на одну зарплату дуже важкувато, то потрібно житло. Ми будемо думати ось з Андрієм Богдановичем, з Олександром Анатолійовичем, щоб дітям було де жити, затишно жити, да? Бо ми знаємо, що там із житлом не розраховували на 4 діток, тому будемо думати, так, Андрій Богданович, обов'язково.
Заради порятунку тварин без хатків талановиті діти влаштували виставку-аукціон у Кропивницькому. Продавали свої картини, аби допомогти підопічним ветеринарно-реабілітаційного центру БІМ. Першим покупцем лоту став директор Центрально-українського бюро новин Вадим Мурований. 14 вихованців студії дитячої творчості «Індіго» представили 16 своїх картин. Стартова ціна – 250 гривень. Триватиме виставка-аукціон до 10 березня, тож допомогти зоозахисникам ще можна встигнути. У нас одна девочка, Лизочка, она человек, который рисует котов. Она очень много их любит, рисует, и решили сделать именно ее выставку. Договорились с музеем, мама поддержала, а потом как бы эта идея начала развиваться и переросло в большое такое мероприятие. То есть, во-первых, подумали, что можно сделать аукцион, потому что БИМ все время на слуху, им все время нужны деньги, и как бы мы можем помочь. Предложила детям, родителям, все согласились, спасибо им огромное. Ярмарок з нагоди свята весни традиційно влаштували в обласному центрі. Ядки зі смаколиками облаштували на площі перед міською радою Кропивницького, торгували місцеві виробники. З нагоди свята 8 березня все продавали зі знижками. Наш проект називається «Банка щастя». Його організували ми вдвох, подруги Ірина і Настя мене звати. Ми на даний момент виробляємо крем-меди, це медові суміші з натуральними інгредієнтами, апельсин, кокос, банан і так далі, 21 смак. Неплохо, да, вкусно. Який вкус більше всього понравився? Ну, дуже вкусна облепиха, дуже вкусна, і фісташка дуже вкусна. Зараз ще походимо, ні, повернемося, візьмемо. Арт-центр для молоді створюють у новій Празі Олександрійського району. Ініціативна молодь громади перемогла зі своєю ідеєю у конкурсі проєктів за програмою «Добре». Відтак автори отримали фінансування на її реалізацію. Відкрити арт-простір планують наприкінці березня. Створюють арт-центр на першому поверсі Новопраської середньої школи. Він матиме окремий вхід і не заважатиме навчанню. Наразі у приміщенні тривають ремонтні роботи, потім його обладнають необхідною апаратурою, меблями, комп'ютерною технікою. Даний центр буде місцем, де буде збиратись молодь, де вони будуть проводити різні тренінги, де вони будуть напрацьовувати свої молодіжні проєкти. Тобто можна сказати, що це буде молодіжний простір. З свого боку, програма «Добре» забезпечує всім необхідним обладнанням. Ми в рамках співфінансування робимо поточний ремонт даного приміщення на 74 тисячі гривень. На сьогодні це все. Далі на вас чекає прогноз погоди і попереду святкові вихідні. Вітайте рідних, близьких і святкуйте разом з телеканалом «Вітер».Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У суботу, 7 березня, синоптики обіцяють хмарно з проясненнями та без опадів погоду. Вітер південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 10 до 15 градусів вище нуля, вночі від 3 до 8 градусів із позначкою «плюс». По місту в день очікуйте від 15 до 17 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Вітер завіватиме з півдня, поривчастий, але не надто. Без зламаних гілок і білбордів. Веселий такий березневий вітер. А ввечері 8 березня у Кропивницькому можливий дощ. А насамперед хочу побажати вихідних усім за потребами, прогнозом погоди, можливостями і настроєм. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».